Для Кремля історія – це не щось, що треба вивчати і пам'ятати, а щось, чим треба керувати, аби виправдати сучасні дії Росії. Раймонді Міглінайте з оперативної групи Страткому Європейського Союзу. А що таке альтернативна історія для Кремля? Одна з найдавніших технологій маніпуляції суспільною свідомістю – пропаганда – це переписування історії. Прийом достатньо простий. Якщо люди вірять в той чи інший розвиток подій, то, відповідно, вони опираються на це, як на якісь базові цінності, і в майбутньому формують своє відношення, свою позицію стосовно самих різних явищ, процесів, які відбуваються в світі, відбуваються в країні в цій. Приклади дуже прості. Країна переможеться, наприклад. Тобто з точки зору лідера, з точки зору переможця підходять до всього. Будь-яку поразку цієї країни сприймають як власну особисту невдачу, будь-яка перемога це підтверджує. Далі, країна, яка заснована, наприклад, там життя в якій заснована на вікових цінностях, наприклад, той же самий Китай. Це завжди виважена позиція, це мінімум якоїсь конкретної інформації, це оперування більше якимись уявленнями про щось, ніж конкретними фактами. Тобто історія, вона в принципі визначає поведінку, можна сказати, такого середньостатистичного громадянина, його світосприйняття і його погляди на майбутнє. Тобто, використовуючи правило, що історія визначає багато в чому поведінку людей, переписуючи цю історію, можна переписувати відповідно, якимось чином закладати, маніпулювати і поведінкою людей. Яким чином це робиться? Починаючи з переписування шкільних підручників, створення відповідних художніх творів, таких як мультфільми з дитячого садочка, комікси, різні розмальовки і безпосередньо там ті заходи, які проводяться дорослими з дітьми. Далі школа. Єдиний підхід. От, зокрема, на сьогоднішній день в Росії завершається створення такого комплексного проєкту, який переписав повністю всі шкільні підручники з історії. Там уже прибирається розподіл між історією самої Російської Федерації і всесвітньою історією. Тобто Росія вплітається безпосередньо в усі світові процеси, є невід'ємною складовою всіх світових історичних подій. Те ж саме буде зроблено для вузів. Єдиний наратив для всієї музейної тематики, для художніх творів, для наукових досліджень і таке інше. Тобто єдиний комплекс тієї історії, яка вигідна на сьогоднішній день владі. Яким чином це проявляється? Ну, зокрема, кожен звичайний громадянин може побачити, ну, яка читає книжки, дивиться фільми. Один з найпопулярніших напрямків російського мистецтва – це альтернативна історія. Коли людина з нашого часу попадає в історичне минуле і, використовуючи свої знання, знання всіх процесів, знання всіх подій, які відбувалися, намагається якимось чином змінити все на користь сучасної Російської Федерації. Це є в кіно. Дуже багато книжок художніх, така фантастика, або вони навіть цілий розділ такий зробили «Альтернативна історія». З чого це дозволяє досягти? В будь-якому випадку, звичайна людина, вона набагато швидше подивиться художній твір, особливо, якщо він цікавий буде, прочитає художню книжку, ніж яке серйозне наукове дослідження. Тобто, якщо в цих творах виділяються ті чи інші риси необхідні для того ж самого Сталіна, для того ж самого Петра І, які знову стали символами сучасного путінського режиму, то таким чином можна сформувати відповідне відношення більшості людей. Це відношення потім буде обговорюватись в сім'ях, обговорюватись між друзями, і таким чином буде формуватись відповідно вже ставлення певних прошарків соціуму російського. Ну а далі переписування історії, воно впливає на позицію і на поведінку всього дня. Є таке правило «Who controls the past, controls the future». Хто контролює минуле, контролює, управляє майбутнє. Кремлю не подобається його справжнє історичне минуле, не подобаються його витоки, не подобається його коріння, не подобається його сутність. Тому він створив альтернативну історію для себе, в якій базовим наративом і цінністю є величіє, яке по суті є компенсацією комплексу меншовартості, який росіяни набули внаслідок свого цивілізаційного програшу. Розпад Радянського Союзу, який Кремль вважає найбільшою геополітичною катастрофою, поразка в холодній війні – все це не дає росіянам спокою, тому і обрали вони геостратегію реваншу та мріють про багатополярний світ, в якому Росія є головним з полюсів.
Все це фантазії навколо того, а що б було б, якби все пішло не так, як пішло. Цікаво, що в літературі альтернативна історія – це такий жанр фантастики, який зображує реальність, яка могла б настати, якби історія в один із своїх переламних моментів пішла б іншим шляхом. Що спонукає до таких фантазій? Українська дослідниця Ольга Поліщук визначає три основні причини. Перша – глибоке розчарування в навколишньому світі, за якого обраний історичний шлях розглядається як не єдино можливий, а значить існували й інші шляхи вибору, з певних причин не реалізовані. Друге – прагнення виправити події, що, на погляд авторів, були історичною помилкою або несправедливістю. Ну і третє – прагнення позбутися комплексу меншовартості своєї нації. Але як би Кремль не фантазував, рано чи пізно всі ці фантазії приречені розбитися об об'єктивну реальність. І в цьому процесі Україна грає визначальну роль.